Кімоно – це традиційне вбрання японців, але з часом цей одяг розповсюдився і за межами своєї батьківщини. Жінки із багатьох інших країн також полюбили сукні-кімоно за їх зручність та красу. Привіт, з вами Тетяна Колодій. Сьогодні зануримось у світ моди, аби дізнатись усі плюси та мінуси, а також цікавинки про сукні-кімоно. Кімоно було традиційним вбранням японців протягом багатьох сторіч. В країні Висхідного Сонця такий одяг носять як жінки, так і чоловіки. І відрізняються такі кімоно лише своїм забарвленням та візерунками на тканині. Кімоно поєднує у собі простоту пошиву та елегантність, оскільки широкий одяг на запах дуже підходить для вологого та спекотного клімату Японії. Там кімоно – це показник віку, добробуту, роду, діяльності того, хто носить цей одяг. В Японії для кожної пори року є свої певні правила у кольорах та візерунках на кімоно. Є кольори, які притаманні весні чи, наприклад, зимі. Сучасні дизайнери побачили великий потенціал у японському кімоно. Вони змогли поєднати його комфортність та елегантність із канонами сучасної моди та краси. Сукня кімоно має крій у формі літери Т, широкі рукави та пояс. В наші дні плаття кімоно є у гардеробі кожної жінки, навіть якщо вона про це і не здогадується, адже вони можуть бути і у вигляді домашнього халата, і як вбрання на кожен день, а також можуть слугувати як вечірня сукня. Сучасні сукні кімоно мають рукави різної довжини, а інколи бувають і зовсім без них. Загалом такий фасон характеризується відсутністю будь-яких гудзиків, блискавок та кнопок. Адже фіксується лише за допомогою поясу різної ширини. Інколи пояс розміщено на талії, інколи трішки вище. Це вже залежить від фантазії дизайнера. У європейській моді в наші дні часто можна побачити сукні, які лише трішки нагадують японське кімоно. На них можуть бути і гудзики, і блискавки, та й інші деталі. Також довжина таких суконь може бути не тільки до щиколотки, а й інша – міні, трішки вище коліна і навпаки – трішки нижче коліна. Сукні кімоно зазвичай шиють з натуральних тканин. Класичний варіант – це сукня з шовку, але нерідко зустрічаються із льону, бавовняні та навіть оксамитові. Основа суконь кімоно – це легкий, ніби повітряний фасон, який виглядає дуже елегантно, але водночас і не облягає фігуру. Кольори можуть бути дуже різноманітними, але як і в Японії, є певні тенденції щодо того, які сукні на яку пору року обирати. Наприклад, на початку весни та до осені зазвичай жінки носять сукні з квітковими візерунками. Часто це можуть бути квіти сакури, тобто класика. В холодну пору року перевагу надають абстрактним малюнкам та візерункам. До того ж, зимові сукні зроблені з більш щільної тканини. З такими сукнями важливо уміти поєднувати взуття та аксесуари. Із довгими кімоно зазвичай гарно дивляться туфлі та сандалі на низькій підошві, а короткі сукні навпаки ефектно виглядають із високими підборами, аксесуарами. Із таким платтям можна і зовсім знехтувати або одягнути мінімальну кількість. Японські жінки часто використовують різноманітні шпильки, гребінці та спиці для волосся. І така мода передалась і в інші країни світу. До того ж, за межами Японії зачіски із спицями та гребінцями виглядають дуже оригінально. Сукня кімоно – це не тільки елегантність та краса, а ще й ваш комфорт. Адже що може бути кращим за зручну та гарну сукню? А на цьому я, Тетяна Колодій, з вами прощаюсь. Усім гарного дня. Па-па!